Що таке креативна економіка і чи є така в Україні? Дискутували на щорічній візійній конференції «Інтро». Спікери розповіли, що потрібно робити в Україні, аби креативної економіки було більше у будь-якій сфері. Я приводив приклад такого гаджету, як «Тіхейлер», який вчить правильно вдихати препарати проти астми. Один із свіжих українських стартапів – такі окуляри для пробудження зі сну. Нестандартні рішення можуть працювати для цілого міста. До прикладу, в Івано-Франківську створили громадський ресторан. Це 100 різних меценатів, проінвестували по 1000 доларів кожен. І за цей спільний бюджет ми відкрили простір, який сам по собі є таким креативним майданчиком. 80% від всіх зароблених коштів цього підприємництва, соціально, так би мовити, йдуть на проекти розвитку міста. Головний капітал креативної економіки – це інтелект та нематеріальні активи. Тому експерти радять розвивати та підтримувати цей напрям. А ще не боятися вчитися новому, адже ринок змінюється і освіту потрібно адаптовувати до його потреб.